COVID-19 – це вірусне респіраторне захворювання, яке швидко поширюється по всьому світу. Вірус поширюється, коли заражена людина кашляє або чхає поруч із незараженою. Крім того, вірус поширюється, коли людина торкається поверхні, на якій є вірус, а потім торкається рота, носа або очей. Основні симптоми – висока температура, кашель та задишка. Симптомами можуть бути легкі і важкі респіраторні захворювання. COVID-19 вражає людей по-різному. Більшість людей хворіють у легкій формі і швидко одужують. Інші хворіють у важкій формі і потребують госпіталізації. У літніх людей та людей з іншими захворюваннями хвороба може протікати важче. У деяких тяжких випадках хвороба може призвести до смерті. Для захисту від COVID-19 слід уживати профілактичних заходів. Дотримуйтесь наступних вказівок. Уникайте близького контакту з хворими людьми. Не торкайтеся очей, носа чи рота. Якнайчастіше мийте руки з милом протягом принаймні 20 секунд. Якщо мила й води немає, використовуйте спиртомісний антисептик для рук, у якому міститься не менше 60% спирту. Якщо ви захворіли або вважаєте, що заражені COVID-19, то повинні запобігати поширенню захворювання на інших людей у себе вдома та у громаді. Дійте таким чином. Не панікуйте. За можливості, зателефонуйте до лікаря або місцевого медичного закладу. Повідомте лікаря або медпрацівника про можливе зараження вірусом COVID-19. Перед відвіданням лікарні чи поліклініки обов'язково зателефонуйте лікарю. Обов'язково виконуйте вказівки медичних працівників та місцевої влади. Не виходьте з дому. Не ходіть на роботу чи на навчання та в громадські місця. Якщо вам потрібно вийти з дому, не користуйтеся громадським транспортом чи таксі. За можливості, зверніться по допомогу до члена сім'ї чи приятеля. Негайно відокремтеся вдома від своїх співмешканців, наскільки це можливо. Не торкайтеся інших людей, зокрема своїх близьких. Щоб захистити інших від зараження, за можливості надягайте на обличчя маску. При кашлі або чханні прикривайте рот і ніс серветкою або ліктем. Викидайте використані серветки у відро для сміття і одразу мийте руки з милом протягом принаймні 20 секунд. Не дозволяйте іншим людям користуватися своїми особистими речами та одягом. Усі речі після використання ретельно мийте з милом. Регулярно мийте з милом усі поверхні, яких ви торкаєтесь. Слідкуйте за симптомами. У разі погіршення стану негайно зверніться до лікаря. Зателефонуйте лікарю перед відвіданням. Залишайтеся вдома, доки не мине небезпека зараження інших людей, навіть якщо почуваєтеся краще. Лікар може порадити, скільки часу вам слід залишатися вдома. Ви маєте робити все можливе для захисту свого здоров'я та припинення розповсюдження вірусу COVID-19.